Крим реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олександр Янковський, Крим реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. 1 травня на півострові. Демонстрації та пошуки туристів. Я в Крым не полечу, потому что очень дорого. В Криму закрили театри. Чим провинилися актори та глядачі? И кто-то очень хорошо нагреет на этом руки. А також кому заважають кримсько-татарські бізнесмени? Уся нерухомість, що куплена в Криму після 1 січня 2008 року, опинилася під загрозою. У Росії вирішили змінити законодавство про анексію Криму. Міністерство економіки оприлюднило проект змін, що фактично скасовує гарантії збереження прав власності на кримську нерухомість, що виникла у власників після 1 січня 2008 року. Кримський адвокат Дмитро Борисов вважає, що такі зміни до російського законодавства дозволять кримським чиновникам чинити тиск на незгодних. Фактически легитимизирует незаконное отнятие недвижимого имущества. Сроки по исковой давности, которые уже давно истекли, и даже истекли еще при Украине. Но в связи с этим можно сделать вывод о том, что данные поправки делаются для того, чтобы, на мой личный взгляд, во-первых, это усмирить несогласных граждан с режимом за счет шантажа с их недвижимостью. Следующий момент, наверное, это узаконивание отъема недвижимого имущества у граждан, которые имеют его в Крыму, однако по своим политическим взглядам отказывают приезжать в Крым и, к примеру, ставить на кадастровый учет в Российской Федерации. И третье, это, скорее всего, перераспределение бизнес-интересов. Український політолог Олексій Якубін вважає, що причин у запропонованих змінах декілька, але найголовніше – невизнання світом російської анексії Криму. Во-первых, почему происходит корректировка? Очевидно, что изначально, когда многие законы принимались по Крыму со стороны Российской Федерации, они часто принимались достаточно в хаотичном порядке. Второй нюанс, мне кажется, связан с тем, что у России в последнее время все чаще вызревает понимание, что ситуация с Крымом сложным статусом с точки зрения международного права это не на сегодня и даже не на завтра. Что вот эта ситуация с Крымом будет во многом, наверное, на многие годы. И поэтому нормы, которые принимались с расчетом на достаточно быстрое завершение процессов, в том числе и международных процессов, связанных с признанием ситуации с Крымом или какие-то договоренности, Россия просто-напросто начинает по ходу менять, понимая, что международный статус Крыма, как аннексированного полуострова, он, в общем-то, будет сохранен на многие-многие годы. 2 місяці у московському слідчому ізоляторі Лефортово перебуватиме кримсько-татарський бізнесмен і меценат Ресуль Веліляєв. Про його перевезення на територію сусідньої Росії повідомила кримська журналістка Ліля Буджурова. За її словами, Веліляєву інкримінують статтю 238 Карного кодексу Росії – виробництво, зберігання або збут товарів, що не відповідають вимогам безпеки. Ресуль Веліляєв – відомий в Криму бізнесмен і меценат. Його дистриб'юторська компанія «Кримопт» працює з 1997 року. Також він є власником торгової мережі «Гузель». Крім того, Веліляєв був депутатом Верховної Ради Криму 4-го скликання і делегатом Курултаю кримсько-татарського народу. Після анексії Криму він припинив політичну діяльність, розповідає активіст кримсько-татарського національного руху Наріман Джилял. Среди крымских татар есть небольшое количество, скажем так, людей-бизнесменов, которые на устах у большинства людей, то есть достаточно известны. Поэтому действительно арест и вообще вся ситуация, происходящая с Ресулем Велиляевым, она вызвала очень широкий резонанс. Тем более, что в последние годы он вел себя достаточно спокойно. Имеется в виду, ни в каких авантюрах не участвовал, в политике замечен не был, а исключительно его имя всплывало в средствах массовой информации как мецената, человека, который тратил средства на культурные или социальные проекты. Глава правління Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв називає 4 можливі цілі переслідування Ресуля Веліляєва. Первое, это все-таки, опять же, очередная акция запугивания крымских татар. Вторая цель, на мой взгляд, это давление на крымско-татарский бизнес. И, на мой взгляд, это связано с тем, что в большинстве своем крымские татары не работают в муниципальных или в государственных структурах оккупационной власти. В основном существуют и кормят свои семьи за счет малого бизнеса. И я думаю, что это удар по социально-экономическому положению крымско-татарских семей, проукраинских семей. Это посыл крымско-татарских
крымским предпринимателям и создание невыносимых условий проживания на родной земле для того, чтобы продолжить процесс выдавливания крымских татар с Крыма. Третьою метою переслідування пана Віліляєва Ескандер Барієв називає удар по кримсько-татарській ідентичності, адже заарештований бізнесмен підтримував історичні, літературні і мовознавчі дослідження на кримську та кримсько-татарську тематику. Четверта причина репресій, за думкою пана Барієва, полягає в тому, що окупаційну владу в Криму дратує консолідованість кримсько-татарського народу, взаємодопомога у сплаті штрафів, і окупаційна влада шукає джерела фінансування кримсько-татарського національного руху. Вперед у радянське минуле. 1 травня або День солідарності трудящих в Росії та анексованому нею Криму відзначається як День весни і труда. Цього року святкова програма на півострові була традиційною. Концерти та паради у великих кримських містах. Ще 2015 року, напередодні 1 травня, кримчани скаржилися, що керівництво змушує їх виходити на демонстрації. Причому брати участь в ході змушували навіть приватних підприємців. У 2018 році на 1 травневу демонстрацію вийшло понад 25 тисяч людей. Вони несли кримські та російські прапори і скандували лозунги радянських часів. Да здравствует 1 мая! Ура! Кримський активіст, історик Максим Осачук впевнений, що на анексованому півострові святкування 1 травня деградувало через зусилля російських чиновників. И очень часто это все-таки наследие вот этой советской традиции празднования 1 мая. Вместо того, чтобы люди самоорганизованно выходили, отстаивая лозунги и важные для них требования, это все превращается в такое ритуальное действо, в карнавал, который выгоден часто очень правящему классу, либо просто отдельным людям во власти. И вот в Крыму, например, мы в последние годы видим, что этот советский тренд все больше возобладал, и даже те какие-то отдельные прогрессивные вещи, которые формировались в украинском период в плане борьбы людей за свои права, они очень быстро остались в прошлом. А от депутат підконтрольної Росії Сімферопольської міської ради від Комуністичної партії Росії Степан Кіскін у коментарі «Крим Реалії» зазначив, що трудящим насправді є за що боротися і зараз. Тяжело всем, и пенсионерам, и работающим, и многодетным семьям. Почему? Потому что, вы же видите, цены как растут у нас. Вот бензин только за последние 2 дня подорожал на 40 копеек. Уже за 45 рублей перевалило. А это все вкручивается. Стоимость товаров, стоимость услуг. И все это растет, накапливается. С опережающими темпами растут цены. За ними не успевают индексации, которые проводит государство. За ними не успевают зарплаты. Зарплаты не такие высокие. Цены растут. Недовольство тоже среди людей растет. Идет наступление на социальные гарантии. Видите, сейчас, получается, пенсионный возраст опять заговорили, выборы закончились и вернулись опять к тому, о чем мы говорили. Кримський історик Сергій Громенко вважає, що демонстрація 1 травня в Криму зникне одразу після звільнення півострова від російської окупації. В первую очередь День памяти о советском первомайском празднике. Как и все, что связано с Советским Союзом, в Крыму сейчас получило второе дыхание. И вот карго-культ в Советском Союзе хорошо праздновали, и в Крыму теперь, и потому что в России празднуют, потому теперь и в Крыму должны праздновать с размахом. Не будет российского принуждения, и в Крыму этот праздник моментально сделается праздником шашлыка, а не праздником трудящихся. Ви слухаєте «Крим Реалії». За рішенням російського суду в Сімферополі Кримський академічний російський драматичний театр імені Горького змусили призупинити свою роботу. Причиною тимчасового закриття назвали проблемою з протипожежною безпекою, що були виявлені під час перевірок після трагедії у російському місті Кемерово. Крім театру, російське управління МНС в Криму призупинило роботу ще 19 об'єктів на півострові. Зокрема, закрили торговий центр «Куб» і дитячу ігрову кімнату у розважальному комплексі «Центрум» у Сімферополі. Водночас головний режисер театру імені Горького Юрій Федоров відзначив, що їхній заклад має особливу культурну цінність і що його не можна прирівнювати до комерційних об'єктів. Ну, сейчас вся труппа живет в состоянии вот такого морального шока. Ибо, обратясь к истории, театральной истории России, Советского Союза, мы не можем найти ни одного прецедента закрытия театра по такой причине, которая была озвучена. Сам факт закрытия театра – это беспрецедентная акция, которая должна была быть
потенциально и рассмотрена, и предотвращена. Потому что закрыть театр в нашем лице одновременно, закрыть театр кукол, то есть наши коллеги сейчас находятся в таком же шоковом состоянии. Они не играют в спектакли, они точно так же, как и мы, не будут получать зарплат. Это кроме того, что они лишились дома своего. Кримчанка, режисер і актриса українського театру «Постплей» Галина Джикаєва припускає, що закриття театру в Сімферополі має економічне підґрунтя. Ну, к сожалению, это закономерно. Чего хотели, то и получили. Но тут еще такая штука. Ведь все-таки русский театр – это 6 сцен, 7 было, сейчас 6. Это крупнейший комплекс, театральный комплекс в Европе. Очень может быть, что кто-то хочет под шумок территорию, какую-то площадь себе отжать, либо получить какую-то мзду. Сейчас все, наверное, коммерческие структуры, которые закрыты, несут мзду, и кто-то очень хорошо нагреет на этом руки. Не без этого, мне кажется, тоже тут. У російському міністерстві культури Криму пообіцяли сприяти театру. От як прокоментував ситуацію прес-секретар підконтрольного Кремлю Кримського міністерства культури Криму, власне Криму, Максим Шуер. Если я не ошибаюсь, 43 пунктов нарушений, которые указаны в документе МЧС, как минимум около 40 можно, так сказать, решить и устранить своими силами без капитальных каких-то серьезных вложений. А от російський культуролог Анатолій Голубовський у коментарі «Крим-Реалії» констатував, що після російської анексії на Крим поширилися і російські порядки у стосунках між владою та різними закладами. Существует кампания, связанная с тем, что необходимо проверить противопожарную безопасность везде. Под это дело можно решить массу всяких вопросов, которые связаны с собственностью, с ее переделом. Полное игнорирование интересов людей, в данном случае зрителей, труппы театра, это вполне в стиле российской власти. Это как раз то, что было распространено на территорию Крыма после аннексии. Вот эти правила жизни, эти понятия, когда все что угодно можно сделать в любую секунду. Росіяни також плачуть від відпочинку в Криму. 1 травня в Криму запустили цілодобову гарячу телефонну лінію для туристів. Про це повідомила прес-служба Російського міністерства курортів і туризму Криму. У відомстві повідомляють, що кол-центр матиме 3 функції – збирати інформацію про проблеми, надзвичайні ситуації чи події, а також інформувати всіх охочих про відпочинок на півострові. Травневі свята в Криму завжди вважалися генеральною репетицією високого курортного сезону. І за кількістю відпочивальників представники туристичного бізнесу робили свої прогнози щодо успішності сезону. Цього року росіяни обурюються надзвичайно високими, на їхню думку, цінами на квитки за маршрутом Москва-Сімферополь. Послухаємо головного редактора платформи «Политраша» Руслана Осташко. В среднем я бываю в Крыму, 3-4 раза. Но в эти майские праздники, друзья, я в Крым не полечу, потому что очень дорого. Примерно 25 тысяч рублей билет эконом-класса в одну сторону в аэропорт Симферополя из Москвы. А не охренели ли вы, уважаемые перевозчики, брать с пассажиров 25 тысяч рублей на перелет в Крым на майские праздники? Что-то не так, мне кажется, с нашим патриотизмом, с Крым нашим и так далее. Я патриот, а не идиот. За даними спеціаліста з регіонального розвитку, колишнього начальника управління Міністерства курортів і туризму Автономної Республіки Крим Ігоря Кобелі, до 2014 року на травневі свята на півострів приїжджали на відпочинок понад 500 000 туристів. Але зараз через складну логістику такої кількості відпочивальників в Криму не буде. Всегда есть 2 составляющие в стоимость. Это проживание, питание или без. И второе, это все-таки как туда попасть. Если коротко, то цены там на 10-15% выросли. Но попасть в Крым, это было, если будет инфраструктурная проблема, которая общую стоимость там отдыха, но в любом случае убьет. При теперешним методам попасть в Крым невозможно мобилизировать среднестатистического туриста на маевку, который там с семьей, все, май, я на 3 дня или на 4 поехал в Крым. Потому что уже это самолет, это уже другая форма планирования отдыха. За словами фахівця, до 2014 року основний потік туристів на травневі свята до Криму приїздив з Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Крим-Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Далі у програмі. Артек як прикриття для нових котеджів. Тобто це все комерція. Сьогодні це беседки, завтра це вже котеджний городок. Та скільки насправді студентів з Криму зараз навчається на материковій Україні?
В районі Тороповодача поблизу Севастополя вирубають дерева, розчищують місця для наметів та заливають став. Про це повідомило кримське видання «Примічання». Журналісти стверджують, що всі ці роботи ведуться без документів, начебто як підготовка до зустрічі дітей з табору «Артек». Директор «Артеку» Олексій Каспаржак визнав, що між ним та російським урядом Севастополя є домовленість про проведення піонерських зльотів саме на цьому місці. Утім, видання «Примічання», посилаючись на свої джерела, робить припущення, що все це лише прикриття для групи компанії «Лада», що здійснює певні роботи в околицях Торопової дачі. Кримський еколог Маргарита Литвиненко вважає, що зміна ландшафту призведе до погіршення екологічної ситуації та зниження туристичної привабливості Севастополя. Говорят, что это повысит туристическую привлекательность Севастополя. Туристическая привлекательность Севастополя как раз в том и состоит, что сохраняется лес нетронутым, поменьше нагрузка антропогенная на этот лес осуществляется, то есть меньше людей. Сохраняются практически в том первозданном виде, которое создала природа. Хотя бы, но 4000 человек, которые там будут поселены, причем держать детей в палатках, просто палатках 4000 человек. Скорее всего, там появятся домики, домики с фундаментами. То есть это уже будет нагрузка большая. Вместе с домиками появится инфраструктура. Вместе с инфраструктурой появятся, естественно, эти заборы, эти недоступности для других людей этого места. Та же самая канализация. У меня возникает вопрос, что они будут делать там с этой канализацией. Головний редактор інформаційного мовлення ЮА Крим, журналіст-розслідувач Севастополя Тетяна Рихтун припускає, що справа у мисливських угіддях, що приносять непогані гроші, а дитячий табір – лише прикриття. Охота в Севастополе это был самый прибыльный бизнес, который мог быть. Здесь были все до каких-то арабских шейхов, которые приезжали охотиться. И это остается таким же прибыльным. Сейчас только вот бывший руководитель «Лады», сейчас он руководитель как раз предприятия «Охота-сервис», охотно постит у себя на странице в Facebook итальянцев, которые охотились в охотоугодьях вот как раз Балаклава, Тороповодача, буквально осенью прошлого года. Інженер лісового господарства, колишній лісничий Приморського лісництва Дмитро Демчук зазначає, що під прикриттям проведення дитячого табору територія заказника буде огорожена і там незабаром з'являться котеджі на продаж. 2800 гектар там забрано за копеечную цену аренды. И самое циничное это то, что это прикрывается все детским, то есть там Артек проводит, лагерь, то есть 4000 людей. Конечно, они это все проведут, но забор, который огорожен, он уже останется. То есть это все коммерческие свои махинации, они прикрывают детьми. Во-вторых, сейчас уже там сдаются эти беседки там по 500, по 6000 рублей, то есть в аренду. То есть это все коммерция. Чтобы вы понимали, сегодня это беседки, завтра это уже коттеджный городок, элитный коттеджный городок. То есть. В ефірі Крим Реалії. Уряд України затвердив міжвідомчий план заходів з підтримки зв'язків з громадянами України в Криму. Над кримськими питаннями за цим планом всі міністерства та відомства України працюватимуть спільно. Міністр з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Вадим Черниш, говорячи про план, зауважив, що у питанні повернення окупованого Криму головне не забувати про українських громадян. Проблема Криму дуже часто оголошується як проблема території. Ми дійсно хочемо змінити не тільки власний підхід, а й підхід тих чиновників, які працюють в інших відомствах. Ми хочемо, щоб вони нарешті побачили людину, яка там живе в окупаційних умовах, яка продовжує вірити у власну державу. Вона ж не по своїй волі опинилася в окупації. Як ми можемо продемонструвати повагу до цієї людини? Яким чином це можна зробити? Те, що держава має робити для своїх громадян – сервіси. Український політичний аналітик Юлія Тищенко вважає, що план уряду України насправді зможе допомогти кримчанам у взаємодії з органами влади. Этот план не писался как бы из головы, он писался в консультациях там и с общественными организациями, с самими крымчанами. То есть там есть мероприятия, связанные, например, с образованием. И сегодня у нас создаются как бы дополнительные возможности для того, чтобы порядка 12 тысяч каждый год плюс-минус крымских выпускников могли поступать в украинские вузы. Там есть как бы положения, связанные с медицинским обслуживанием, кардиологическим обслуживанием. То есть для Крыма это тоже проблема. На погодження урядового плану було витрачено майже рік часу. Як пояснюють чиновники, це пов'язано з тим, що план передбачає 15 завдань, 50 заходів, а виконавців цього плану майже 60. І це все на сьогодні. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. Хочете дізнатися більше про події на півострові? Читайте сайт Крим Реалії. До зустрічі наступної суботи. На все добре.
Крим реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.